16 червня відбулася 11-та науково-краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині», участь у якій взяли науковці та краєзнавці з Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини та Житомирщини. Цьогорічна конференція була приурочена 100-річчю від дня народження видатної діячки ОУН Галини Столяр. Адже, як відомо, Бродівська районна рада, вшановуючи свою землячку, проголосила 2017 роком Галини Столяр. Деталі у сюжеті. Шановне товариство, дозвольте 11-ту краєзнавчу конференцію «Край на межі Галичини і Волині» вважати відкритою. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ми, браття, Традиційно захід розпочався з виконання гімну України та благословення від отця Богдана Вихора, настоятеля храму Пресвятої Богородиці Владичиці України та за сумісництвом голови громадської організації «Край». І традиційно уже 10-й рік поспіль проходить в одному й тому ж приміщенні – Народному домі міста Броди. Заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна звернулася до краєзнавців з словами вдячності та вручила подяку відомому історику та археологу Ярославу Онищуку. Бродівщина дійсно має ким гордитися, такими ініціативними, патріотично налаштованими, які прагнуть донести до кожного з нас, до кожної людини, до кожної особистості все новішу і новішу сторінку нашої історії. Адже ваша пошукова робота – це як справжнє джерело. Джерело, яке з кожним роком все б'є сильніше і сильніше тим ключем. Так, ми дійсно гордимося всіма вами. Адже ви науковці, пошуковці, гуртуйте навколо себе своєю діяльністю, своєю такою патріотичною налаштованістю все більше і більше патріотично налаштованих людей. І в мене сьогодні дуже приємний і гарний момент оголосити подяку Бродівської районної ради за багаторічну сумлінну працю у пошуку та відновленні важливих сторінок минулого, значний особистий внесок у збереження та історичної пам'яті та популяризацію Бродівщини. Онищуку Ярославу Івановичу, кандидату історичних наук, доценту кафедри археології та спеціальних галузей історичних наук Львівського національного університету Івана Франка. Нещодавно минула визначна дата, так? 50 років дня народження Ярослава Івановича Онищука. Десь, напевно, вже минуло 30 років з часу першої публікації. Ну так. Які думки з того приводу? Ну, якщо говорити про там історичні події, так, хронологічні періоди, то 50 років – це така мить невеличка. Але якщо говорити про життя людини, то, напевне, це вже є певна частина віку, коли людина щось аналізує, осмислює і робить якісь висновки. Хочу сказати, що, напевне, що ці роки вони не прийшли даремно, бо є багато що згадати, різні етапи життя, бродівський етап, який, напевне, до кінця життя буде найрідніший, найкращий, львівський етап. І це все говорить, що ми, напевне, живемо доти, доки маємо змогу працювати, щось творити, примножувати, доти людина себе відчуває, напевне, живою. І, ну, дай Боже, нам всім, напевне, відчувати себе саме при дії, при роботі, при здоров'ї. Ну, напевне, так коротко можна підсумувати. Ну, загалом, Ярослав Онищук доволі відомий археолог. Як можна підсумувати оті 30 років, понад 30 років роботи як археолога? Що змінилося в уявленні про археологію Брідщини за тих 30 років? Бачите, що кожна наука, чим ми її більше досліджуємо, тим вона стає, можливо, не менш цікавою,
і, можливо, навпаки, більш складнішою для розуміння. Тому що кожна наука, відкриваючи щось нове, приводить нас до нових проблем, яких так само треба відкривати, вирішувати. Археологія – це належить до таких наукових дисциплін, і кожен крок відкриття нас приводить до нової проблеми. Але загалом за ці 30 років ми дізналися значно більше про те, які народи тут жили, які племена жили. Ми уточнили хронологію багатьох археологічних пам'яток, тих пунктів, які потім почали називатися, наприклад, Бродами, Під Каменем, селом Попівці і тому подібне. Збагатили, напевне, наші знання новими знахідками, так, фонди Бродівського історико-краєзнавчого музею. І це надзвичайно важлива інформація, яка нам дає можливість говорити про нашу історію, що вона, очевидно, була багатою, вона була цікавою. І вона не була такою простою, як нам розказували в радянський час. Тому сподіваємося, що наступні дослідження нас будуть наближувати щораз до кращого розуміння нашого минулого. Чи є в планах видання якогось каталогу щодо ваших досліджень власне на Бродівщині? І зразу ще одне таке більш глобальне питання. Які плани на наступних 50 років? Наступних 50 років важко планувати щось, тому що ми не знаємо, що на завтра може чекати. Але планів є багато. Насамперед, зараз працюю над великою монографією, яка охоплює територію і Волині, і Західного Поділля, в тому числі і нашу Бродівщину, і торкається подій першої половини першого тисячоліття нашої ери. Напевне, Бродівщині відведено дуже велику роль, тому що ці археологічні пам'ятки, які я досліджував, знаходяться саме тут, в архіві річки Ікви, Стиру, Серету і тому подібне. Тому про них буде багато написано. Знову ж таки, якщо говорити про каталог, так, то це, напевне, наступний крок, коли будуть опрацьовані вже всі матеріали і вдасться, підготовити і випустити археологію Бродівщини чи Брідщини і в тому числі каталог всіх пам'яток, які тут знаходяться. Наша земля є надзвичайно багата і це би було дуже цікаве таке дослідження. Також з вітальними словами звернулися до присутніх представників району і міської влади. Вітаю персонально кожного із вас, хто у цій залі. І сьогодні я ще раз переконалася у цьому, що в житті нічого немає випадкового. І саме сьогодні у нас гостюють такі активісти, блогери із громадської програми «Вишиваний шлях». Це пані Ірина і пан Сергій. Я сьогодні від адміністрації щиро вітаю працівників високих наукових ступенів, які заслуговують своєю працею. Це працівники нашого Бродівського історично-краєзнавчого музею. Тому що саме їхня плідна праця, вона стала тією міцною платформою, яка сьогодні нас запрошує уже в 11-й раз у цю залу для того, щоб поспілкувались однодумці, щоб поспілкувались науковці різних напрямків і різних рівнів. Я хочу, щоб сьогоднішній день був ще одним святом вашої душі, щоб сьогоднішній день був ще одним днем великої плідної праці, і ви сказали: «Так, я живу на цій землі, покликаний Богом для того, щоб творити тільки добро, щоб своєю працею пізнавати і свою працю дарувати людям». Дякую, і нехай вам буде цікаво. Сучасний гость, учасник конференції, з вибачення міського голови, оскільки він планував бути присутній сьогодні на конференції, а в силу обставин не зміг бути. Тож дозвольте від його імені, від виконкому депутатського корпусу усіх учасників конференції привітати з початком вашої роботи, побажати усім плідної, цікавої, змістовної, історичної роботи, можливо, цікавих знайомств, спілкувань. Хай праця вас сьогоднішня, цей світлий день буде також світлою і незабутньою.
Далі директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук ознайомив учасників конференції з результатами культурного проєкту «Громада та полікультурна історична спадщина Бродів. Потенціал, взаємодія, перспектива», що реалізувався громадською організацією «Край» за фінансування Європейського Союзу і Асоціації агенцій місцевої демократії у місті Броди в рамках міжнародної програми «Choice – культурна спадщина і сучасність». Василь Михайлович, розкажіть про новації, які треба відзначити в цій конференції. Ну, ці конференції, конференція традиційна загалом, але те, що нове є, те, що таке нетрадиційне, те, що нас зголосилося дуже багато авторів, ми маємо в цьому збірнику, ну, майбутньому збірнику 35 публікацій. Цей збірник, макет якого є вже зроблений і думаємо, як його надрукувати. Він має 200 сторінок, це є найбільший збірник. Крім того, наш цей сьогоднішній, цьогорічний збірник, він присвячений постаті відомої нашої діячки, землячки, Галини Столяр, який цього року відзначають такий пам'ятний ювілей, сторіччя від дня народження, і саме збірник якраз приурочений до цієї великої події. Отак. Ну, для конференції 11 років це багато. Які подальші плани, які думки? Ну, конференція, так, справді, це вже так багато років, тому що конференція вже, навіть ми не даємо таких дуже сильних оголошень, реклам, але конференція сама по собі працює, люди знають, що в Бродах приїжджає, що в Бродах таке відбувається, приїжджають в Броди, ну, хто може, комусь часом не вдається, але загалом ми маємо завжди тих самих людей, тих самих гостей, але маємо також і нових учасників нашої конференції. Що напрацьовано? Ну, у нас напрацьовано так, цей великий багаж тих робочих зошитів, як ми можемо сказати, який можна використовувати і треба було би використовувати в майбутньому для якихось таких узагальнень. От ми сьогодні говорили про міську абетку, таке невеличке це видання, таке популяризаційне. В принципі, от коли я спілкуюся і дивлюся, навіть там, де працювали, бачимо, що така тенденція таких збірників, таких енциклопедичних видань краєзнавчих, вона є поширена. Знаю, буквально вчора спілкувався з колегами з Буська, що вони працюють над енциклопедією Буська. Бачив таку саму книжку, над якою працює місто Рогатин, Рогатинщина, також такі довідники. Тобто зараз багато тих напрацювань в таких робочому форматі, їх би добре було би перевести в якісь такі системні довідники свого роду, для того, щоб можна було легко користуватися, легко відшукувати ці матеріали. Ну, конференція, можливо, десь треба трошки щось її удосконалювати, можливо, її треба щось трошки переводити більш в тематичне таке русло, видавати, ну, шукати, звичайно, більший ресурс, видавати її якимись такими кращими і бажано би тиражованими такими виданнями, які би могли би бути, скажімо, популяризувати брічну дещо трошки ширше. Ну, але цікаво, це такі плани, це треба визначати, напрацьовувати подальший розвиток тієї конференції, цих здобутків наукових, краєзнавчих розвідок і, скажімо, підносити їх на трошки вищий якийсь такий рівень. Хотілося б, звичайно. Ну і багато хотілося, щоб ті матеріальні якісь та складова, щоб вона була, ну, матеріально мається на увазі інформаційно, щоб вона була десь такою з практичної точки зору, десь використовувалася для промоції краю, для якихось туристичних маршрутів, для якихось там напрацювань з презентації, з формування такого нашого бренду, нашої Брідщини. От такий трошки прикладний, практичний характер хочеться, щоб ця конференція вже мала. Не тільки теоретично напрацювали, бо справді у нас є дуже великі вже напрацювання завдяки тим людям, які співпрацюють вже багато років з нами і тим, які долучаються щороку, але хочеться, щоб воно було вже так трошки вищий рівень був. Проєкт, який недавно закінчився, в якому ви були менеджером, так? Мені здається, показав, що нам також бракує тут для ревіталізації вже практичних кроків, ревіталізації спадщини, бракує людського потенціалу. Ну, що ви думаєте з того приводу? Ну, людський ресурс, людський потенціал, це, звичайно, це є проблема, але це проблема не тільки наша. Ми маємо таку невелику базу, але і краєзнавців, і тих людей, того ресурсу. Звичайно, нам треба ще вчитися, багато вчитися, як це використовувати, бо бачимо, як успішно там це роблять, наприклад, ті самі
не поляки, як в цій Європі воно поширюється. Ну і треба кажу, вчитися і використовувати цей людський потенціал і шукати людей. Шукати людей, відповідно, щоб шукати людей, щоб їх залучати, треба і шукати ресурс відповідний, щоб на оплату, і на роботу, і на поїздки. Це дуже обов'язково і актуально для того, щоб вчитися. Вчитися, набувати досвіду, набувати нових контактів і це, скажімо так, втілювати практично і поширювати реалізовувати в нашому краї. Присутні мали можливість переглянути промоційний фільм «Броди», виготовлений в рамках проєкту. Незмінна ведуча заходу Надія Степура, завідувач відділу обслуговування читачів Центральної районної бібліотеки, презентувала книжку «Броди. Міська абетка», видану в рамках проєкту, яку кожен з учасників конференції отримав як подарунок від громадської організації «Край». То хочу вам сказати, що книги, як люди, є люди, котрих ми знаємо давно і зустрічаємося, і здається, всі три ми перемовлені про теплі зустрічі, нам хочеться зустрічатися, про щось говорити, а є такі, що ми привіталися і пішли. То ця книга належить до тих книг, яку хочеться знову брати до рук, яку хочеться листати ще раз і ще раз. І вдивлятися ті маленькі світлини, і прийнятися гордістю за те, що ми живемо у цьому місті. Однією з ключових доповідей став виступ «Незламна духом» про Галину Столяр, керівника відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля», краєзнавця, журналіста Михайла Шишки. Життя, дитинство у цієї Галини Столяр проходило на мальовничій природі саме Подільське. А саме, як правило, всі вакації дівчата проходили у свого дідуся Михайла Олексишина, який був настоятелем Різдва Пресвятої Богородиці села Суховоля. Саме тут, на нашій Бріщині, де сходиться Поділля і географічна область Мале Полісся, і проводила своє дитинство Галина Столяр. Вона була смикливою дівчинкою, вона мала живу уяву, вона була надзвичайно цікавою людиною, навіть деякі односельчани плутали, що літа, напевно, молодшина, настільки вона була за ними готувалися, дітки з людей приходили, думали казочки. Так забавлялася дитина отут у нас на Бріщині. Тут вона і полюбила цю красу, а саме в її душу оці зерна любові до рідного краю, до всього українського заклав. Найбільше це мама з татом, але проте найбільше доклав зусиль її дідусь, отець Михайло Олексишин. Саме він їх, дівчаток всіх, заставляв розмовляти лише українською мовою, не дивлячись на те, що в той час була на теренах людей польська мова. І таким чином ці зерна проросли такою жагою любові до рідного краю, що вона готова була і це й зробила віддати свою життя. Після невеличкої перерви на каву робоче засідання конференції розпочалося з презентації науково-популярного журналу «Наша спадщина», присвяченому питанням охорони і збереження пам'яток, історії та культури. Її провів головний редактор «Квартальника» Андрій Левик. Сьогодні ми хотіли би якось доповнити цю краєзнавчу конференцію якраз таким виданням, яким є наш журнал «Наша спадщина», який вже існує четвертий рік, який якраз відображає ті процеси живі, які відбуваються в районах, і як районні і влада, і особливо краєзнавці пильнують, стежать, охороняють і популяризують культурну спадщину. Бо завдання журналу якраз саме полягає популяризації культурної спадщини і її збереженні. Бо фактично, я так вважаю, і це переконання наших членів редколегії більшості, про те, що нашу спадщину, крім нас, ніхто зберігати не буде. І тому наше завдання, в першу чергу, показати багатство і красу цієї спадщини, яку ми маємо в кожному регіоні, зокрема в тому регіоні, в якому знаходимося сьогодні ми. Ну, я знаю, що ви давно слідкуєте з різних посад, з різних десь точок зору, так, за, власне, за діяльністю Бродівської історії краєзнавчого музею, за діяльністю конференції, на якій зараз ми перебуваємо. Кілька слів про це, ваші враження? Ну, по-перше, сам факт того, що такі конференції відбуваються на місцевому рівні,
але скликають досить поважних гостей до цієї конференції і учасників. Це говорить про величезну зацікавленість району в збереженні культурної спадщини. І скажу, що ще такою хорошою ознакою, що, напевне, має бути обов'язковим в будь-якому історичному місці Львівщини, таких є на Львівщині 55, це наявність краєзнавчого музею. Це інституція, до якої мають йти від малого до великого, тому що на сьогоднішній день збереження культурної спадщини, популяризація її є і економічним таким економічною складовою, є бюджетоутворюючою складовою, тому що всі ті елементи і об'єкти потім використовуються і в туристичній галузі, і в суміжних галузях. Тому я, наприклад, дуже задоволений, що, по-перше, розумівши з програмою величезною кількістю учасників цієї конференції, я думаю, що її треба продовжувати і, можливо, навіть в перспективі підносити навіть ще на вищий рівень. Дякую. Ну і ще таке питання. Ви маєте безпосереднє відношення до створення історико-культурного заповіднику Давній Пліснець, власне, об'єкти якого знаходяться на території сьогоднішньої Бродівщини. Як, на вашу думку, ця територія, цей об'єкт буде розвиватися найближчі роки, найближчу перспективу? І що це, власне, принесе громаді Підгорецької сільської ради і Бродівщини загалом? Ну, дивіться, це справді довгий шлях створення було. Кілька років тому двох заповідників на Львівщині – це Стільське городище і Давній Пліснець. Ну, скажу, що об'єкт унікальний. Цей об'єкт давно заслуговував для того, щоб на території пам'яток національного значення був створений цей заповідник, і щоб відповідно до цієї концепції, яка була в свій час розроблена і яка була основою для створення цього заповідника, щоб цей заповідник розвинувся і з точки зору популяризації культурної спадщини, і з точки зору залучення саме якраз його в туристичний оборот і як таким, скажімо, базовим об'єктом для досліджень. На сьогоднішній день сільське городище досліджується більше 200 років, і ви знаєте, цього виявляється зовсім небагато часу, тому що результатів є не так само, не так багато. Найбільше приклався до дослідження останні 20 років, це, на жаль, вже покійний Михайло Филипчук. І я думаю, що те, що він заклав, зараз я би хотів, щоб заповідник, працівники розвивали, бо заповідник – це, в першу чергу, наукова установа, але результатом було якраз популяризація і відтворення окремих елементів давнього Плісницька для того, щоб, як я вже казав, він опинився в такому обороті туристичному і, скажімо, краєзнавчому, і іншому, можливо, навіть і в економічному перспективі, тому що саме місце до цього спонукає. І ці напрацювання, які там є, вони мають дуже величезне значення для розвитку науки історичної, археологічної, як для України, так і для Європи в цілому. Бо таких городищ фактично на території Європи одиниці, скажімо, з такою площею і з такою історією. Тому я вважаю, що створення цього заповідника було абсолютно доречним, і я думаю, що він має добру перспективу і наукову, і таку популяризаторську, і краєзнавчу. Під час презентації виступили члени редколегії журналу. Історик Іван Сварник, який також ознайомив присутніх з архівними матеріалами з історії Брідщини, та доктор історичних наук Андрій Гричило, котрий розповів також про питання розвитку української геральдики. У мене лишилися дуже хороші враження про Броди і про бродівчан. Як історик, я тривалий час працював в історичному архіві з документами, і коли я готувався до цієї поїздки, то я переглянув путівник по історичному архіву, і мушу сказати, що для істориків-краєзнавців архівна документальна спадщина по Бродах є надзвичайно багатою. Ми сьогодні маємо таку унікальну можливість поспілкуватися з людиною, яка безпосередньо працювала над створенням сучасних гербів міста Броди і Бродівського району. Напевно, вже трохи води стекло з того часу, але пан Андрій Гричило, я сподіваюся, пам'ятає, як це відбувалося, і кілька слів нам розкаже про це.
Ви бачите, питання з відновленням символіки, з традиції міської символіки появилося, ясно, з відродженням незалежності України на початку 90-х років. І конкретно з Бродами була та проблема, що ті герби, які використовувалися історично, давніше містом, фактично вони не зовсім надавалися з різних міркувань для сучасного використання. І тому проблема полягала в тому, що треба було зробити якусь нову атрибутику, нову емблему для міста, яка би добре його представляла і ідентифікувалася саме з Бродами. От. І тому було запропоновано, оскільки Броди мають унікальну містобудівельну структуру, власне, відобразити оцю символіку містобудівельного планування Бродів, і так само, як символ такий, який особлював би місто, було подано лілію. Тобто цей герб міською радою був затверджений, а пізніше розроблялася символіка для району, і тут вже більше відіграв фактор, що Бродівський район розташований фактично на адміністративному пограничі Волині Галичини, Львівської області, Волинської, Рівенської, і, власне, цей мотив був поданий у цій символіці. На сьогодні залишається проблемою символіка територіальних громад. Власне, фактично по Бродівському районі, крім Бродів і так само Підкаменя, ну, для сіл якоїсь роботи активної не проводилося символікою. Оскільки йде формування нових об'єднаних територіальних громад, ну, оскільки, я знаю, в Бродівщині щойно одна така громада сформована, то, власне, буде завдання наступне якось розробити цю символіку на належному рівні для місцевих громад. І, власне, тут проблема, щоб ця символіка була сформована відповідно до геральдичних норм, відповідно до цих вимог, які ставляться для формування єдиної системи місцевої геральдики. Ну, будемо працювати тоді з бродівськими громадами також на наступні роки. От у мене таке зародилося запитання вже десь по ходу вашої відповіді. Чи не є викликом от зараз нові віяння по візуалізації бренду території, чи не є викликом в класичній геральдиці? Ну, фактично, одне другому не заважає. Тобто традиційна геральдика, вона використовується скрізь як офіційна символіка, а власне різні бренди, вони є, по-перше, досить скороминущі, і вони більше відіграють роль для якоїсь промоційної функції, для якоїсь туристичної, рекламної. І якщо, ну, не зовсім нормально, коли герб там міняють щопару років. У нас, на жаль, є така тенденція, що міняється от якась місцева влада і починають видумувати, що там попередні символи пов'язані ніби з попередніми чи місцевими керівниками, чи якимись політичними силами, намагаються поміняти. То натомість, власне, різні логотипи, лого, емблеми, які використовуються для просування бренду міста, чи регіону, чи території, ну, вони більше відіграють функцію, скажімо, якогось такого туристичного символа, такого, мабуть, навіть певну міру комерційного. І якщо відбуваються якісь зміни, допустимо, в структурі чи промисловості, чи специфіки регіону, то, очевидно, ці брендові речі можна поміняти, але, ну, так фактично відбувається скрізь і в інших країнах. Тобто ці логотипи, вони функціонують пару років, якщо вони не виконують свої функції, їх міняють. Редколегія видання закликала учасників заходу до співпраці і запропонувала подавати свої наукові доробки до журналу «Наша спадщина». Авторський краєзнавчий проект про село Підгірці представив присутнім голова громадської організації «Підгірці» Шолом Ігор Кавич. Він розповів про інтерактивний проект з картою села, де відображено кожне обійстя підгірців до Другої світової війни. Додаткові позначки, документи і фотоархів розповідають про долю кожної родини. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати організаторам цієї конференції? Ну, я, по-перше, хотів би відзначити те, що конференція дуже актуальна і вона дуже продуктивна, тому що кожного року проходить, і за цей рік вдається зібрати значну кількість матеріалу. Як ми розуміємо, що цей рік відзначився тим, що збірник підготовлений, який містить найбільшу кількість матеріалів за всі 11 років проведення конференції. Хочу побажати, щоб на кількості не зупинялися по дослідженнях і по тематиках тих, які досліджуються, а також, щоб ще й в глибину всі ці дослідження проводилися. І хочу сказати, що, зокрема, по селу Підгірця, яке, як ми знаємо, знаходиться на Бродівщині, хоча завжди історично було на стику трьох районів – Бродівського, Бузького і Золочівського, належало раніше історично до Золочівського повіту,
то по цьому населеному пункту ми стараємося проводити історичні дослідження краєзнавчі достатньо поглиблено, з тим, щоб відобразити всю ширину того життя, яке було в селі і в околицях на протязі 30-х років, 40-х, 50-х років. І, знаєте, поступово відкриваються щораз нові якісь пласти, нові люди. Навіть можна сказати такий факт, що на пам'ятному хресті, який в нас розміщений в селі в честь тих, хто загинув за Україну, помічено тільки приблизно 2/3 тих, які потім по спогадах, по архівних пошуках вдалося відшукати серед всіх жителів села. І тому саме в тому, щоб більш поглиблено вивчити весь цей матеріал, щоб зрозуміти, як відбувалося життя в ці часи, як люди боролися, як люди жили і як люди передали нам всі ці свої ідеї, за які вони страждали. Це варто і проводити такі конференції, і варто, щоб ще раз більше кількість людей долучалося до тематики конференції. Ще, якщо можна, скажіть про ініціативу, одним з авторів якої ви є, це власне відродження церкви архістратега Михаїла, та, в селі Пільгірці. Це дерев'яна церква? Так, звичайно. Ну, це, можна сказати, такий якийсь момент, який, коли ми створювали свою громадську організацію, ми зрозуміли, що це, може, це така ідея, яка об'єднує всі ті проблеми, які ми стараємося звести докупи і дослідити їх. Значить, в селі Підгірцях в 2006 році згоріла дерев'яна церква архістратига Михаїла, яка, ну, мінімум три відзнаки має, по якій її треба обов'язково відбудувати. По-перше, це історична пам'ятка, якій більше 250 років. По-друге, вона була цілісною частиною цілісного ансамблю, створеного в кінці 17 століття на пагорбах села Підгорець, куди входить і замок, і костел, і от нема, не існуюча вже дерев'яна церква. І по-третє, це був об'єкт, де якраз і відбувалося і духовне становлення, і таке здруження громади. Через цю церкву прийшли, ну, реально багато поколінь наших селян, і тому в нас є ідея відбудувати цю церкву на існуючих фундаментах. Але не просто відбудувати її, слава Богу, збережені креслення цієї церкви, заміри були зроблені за 3 роки до того, як вона згоріла. Це зроблено завдяки викладачу Львівської політехніки, доценту Оресті Ігорівні Ремешило-Рибчинській і австрійським колегам, які здійснювали ці заміри. Значить, а ідея така, що не просто відбудувати церкву, тим самим відновивши історичний ландшафт, а в цій церкві зробити, організувати музей духовного відродження села, зібравши ті матеріали, які ми, як краєзнавці, стараємося шукати в архівах і поміж людей, і показати, як відбувалося становлення громади в 30-х, 40-х, 50-х роках і в попередні періоди. От. І ця ідея потрошки рухається, сподіваємося, що вона буде здійснена. Наукову роботу конференції продовжив виступ кандидата історичних наук, доцента кафедри археології та спеціальних галузей історичної науки Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Онищук. Деякі підсумки дослідження багатошарового поселення Броди-1 у верхів'ях річки Стир. До речі, саме Ярослав Онищук був ведучим робочої частини конференції. Я хочу передати Василю Михайловичу звіт про археологічні дослідження пам'ятки в 16-му році. Для музею і ще один артефакт, реставрований артефакт. Це мисочка періоду 3-4 століття нашої ери, так званої черняхівської культури. Фрагменти її ми знайдемо разом з іншими матеріалами під час розкопок 2016 року. Ну, як бачите, на основі цих фрагментів було вдалося відтворити загальний вигляд цієї посудинки, з якої споживали їжу вже більше як 1500 років тому. Чому? Що це буде гарний музейний експонат.
Слід зазначити, що серед доповідачів були люди різного віку – від студента першого курсу і до поважних краєзнавців 87-річного віку. Серед них була і вчитель історії Бродівської ЗОШ номер 3 Галина Голіновська. Вона виступила з дослідженням «Бродівське коріння Одеської синагоги». Як виявилося, детальніше дослідження таки дійсно засвідчили, що Бродівська синагога в Одесі має своїми засновниками іудеїв з Бродів. Ну, отож, як все починалося? Загалом воно не вийшло все так просто, як в приказці. Риба шукає там, де глибше, а людина там, де краще. Тут склалося докупи дуже багато різних чинників. На заході висвітлювалися та розглядалися питання археології краю, історії міста Броди, населених пунктів Бродівщини, національно-визвольних змагань, постатей краю, пам'яткоохоронної та музейної справи, народознавчих досліджень. Через деякий час збірник буде розміщено у вільному доступі на сайті brodihistory.org.ua, де вже є деякі популярні наукові випуски.